ця передвиборча кампанія у нас вже в порівнянні з минулою президентською кампанією вже на порядок більше звернень, реєстрацій і так далі. Всього у нас станом на ранок зареєстровано більше ніж 200 звернень громадян, що стосується виборчого процесу. Всі без виключення зареєстровані звернення перевіряються оперативно, також приймаються рішення. З 200 цих реєстрацій звернень громадян внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 32 кримінальних провадження. Це в основному 160 стаття і 157. Також при перевірках матеріалів звернень громадян поліцією було складено 17 адміністративних протоколів. Це і порушення агітації, і порушення, які виявлені під час агітаційних матеріалів, які у нас розміщені на бігбордах, на місцях, де дозволено, не дозволено розміщення агітаційних матеріалів. Це і без агітаційні матеріали, і без зазначення установи, також друку і так далі. Дані всі адміністративні матеріали були скеровані до суду. Поки що чекаємо рішення суду, ще поки рішення по суду не прийняті. Що стосується кримінальних проваджень, більш детально встановиться заступник начальника слідчого управління, також окремо по Корюківському, по 207 окрузі. 18 липня за заявою представника громадянської мережі «Опора» Корюківським відділенням поліції було зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті 157, яка передбачає перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, а саме діяльності членам окружної виборчої комісії. Заява була щодо незаконного розміщення в приміщеннях камер відеонагляду. По результатам проведеного досудового розслідування одразу було проведено цього ж дня, 18 липня, невідкладний обшук у всіх приміщеннях, крім одного, де проводилось засідання окружної комісії, де зберігаються бюлетені. Там обшук не проводився. В інших приміщеннях проведено обшук, вилучено 12 відеокамер. Також по кримінальному провадженню допитані свідки і долучені копії відповідних документів з міської ради. Наразі досудове розслідування триває, і у процесі подальшого розслідування вже будемо встановлювати, хто встановлював камери і при цьому які порушення при цьому допущені. Ну і по результатам буде вже прийнято рішення. Ну, це конкретно по конкретному провадженню. Загалом на сьогодні в нас внесено 32 кримінальних провадження, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. Найбільше за частиною першою, частиною другої статті 160, це підкуп виборця, їх 21, і за частиною першою, частиною другої статті 157, це 10 проваджень. Наразі у всіх провадженнях триває досудове розслідування, рішення про закриття не приймались і до суду провадження ще не направлялись.